жорстка політика по відношенню до держави-агресора Російської Федерації. Жодних угод і компромісів за рахунок України. Відновлення територіальної цілісності української держави, повернення Донецька, Луганська і Крима і продовження санкцій проти Російської Федерації до того моменту, доки Україна повністю не відновить свій територіальний суверенітет. Однією з підвалин незалежності є енергетична незалежність, яку ми досягнули. Тому жодних тіньових угод і повернення енергетичних олігархів в українську економіку я не допущу.